Школу, котра віднині носить ім'я загиблого кіборга, Дмитро закінчив у 2005 році, після чого навчався у вищому професійному училищі, розповідає директор Анатолій Долинський. Чоловік каже, хоча не викладав у Дмитра, проте добре знав хлопця. Він був хорошистом, такий жвавий хлопчик був, усіх на виду, як кажуть. Звичайно, шкода, що він так рано пішов в життя. Шкода. Я думаю, що все-таки сім'я його втратила і сина, і чоловіка. Школа втратила випускника, а наша Україна втратила героя. Після навчання в училищі Дмитро вступив до Львівської академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, адже мріяв стати військовим. І майже відразу по закінченню академії хлопець потрапив на фронт. Ми з Дімою були рядом, просто в різних бригадах, ну, прикривали друг друга. 138 дней я там был, и мы чувствовали, насколько поддержка идет с двух сторон. И понимали с полуслова, когда кто должен выехать, когда должен кто кого прикрыть. Дмитро перебував у зоні АТО з весни минулого року, встиг взяти участь у багатьох боях у складі 95-ї аеромобільної бригади та завжди повертався неушкодженим. Все змінилось 18 січня, адже саме того дня сталася трагедія, котра забрала життя молодого бійця. Рота Дмитра вела бій з бойовиками, аби ті не заблокували коридор до Донецького аеропорту. Тоді їх накрили градами. Один із осколків влучив Дмитру у голову. Смерть була миттєвою. Хочу сказати спасибо большое. Низкий поклон родителям, що такой человек был рядом с нами, который поддерживал в трудных ситуациях и принимал решения моментально. С моей стороны так же само было все. К сожалению, ребят очень много погибло за это время именно под Донецким аэропортом. Тож, аби вшанувати пам'ять полеглого кіборга, міська рада прийняла рішення назвати його ім'ям школу та встановити меморіальну дошку. Слава Україні! Зустрічемося рідної мови, ми ніколи не зустрічемося рідної землі. Всі люди мають знати, що є такі герої з Хмельницького, з нашої школи, взагалі з України, які захищають нас. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.